виступила щодо частин, які стосуються фінансування тероризму, боротьби з фінансуванням тероризму. Далі зараз буде відповідна стаття 24, що ми відповідно провели всі необхідні переговори і виконали всі необхідні передумови відповідно до конвенції. Після цього будуть виступати професор Коу і Джонатан Гімбліт щодо відповідності наших всіх дій і нашої справи конвенції про боротьбу з расовою дискримінацією, заборону всіх форм расової дискримінації. Ну, насправді ми якраз говоримо, що не можна оцінити справу без того, щоб вивчити всі докази, які були надані Україною. І що те, що намагається зробити Росія, це вона намагається уникнути якраз вивчення всіх доказів. Тому просить суд на цій фазі визначити відсутність юрисдикції. Ми сподіваємось, що те, що сьогодні ми представляємо, і те, що суд чує від нас сьогодні, воно вплине на рішення суддів, і їм буде самим цікаво вивчити всю справу по суті.